Той день, коли до помешкання навідалися невідомі у масках, Буковинка пригадує з жахом у очах. Вривається в дом. Я бачила трьох людей. Валять на пол. На лицах були маски, чорний капюшон, і валять лицем на пол. Лицо і голову перебачують скотчем, руки назад. І говорять, сука, де деньги. Я думаю, вб'ють це точно. І руки отак розкрутила чуть-чуть, вийняла. І забігає один, каже, розв'язалась. І розвертають, і пістолетом раза два рукояткою б'ють. Я теряю сознання. Я не знаю, скільки я була без сознання, але просипаюсь від того, що починаю за нос і горло душить. Один з них і від утюга шнур відрізав. І руки вже не скотчем зав'язали, а шнуром закрили мене в підвалі. Завдяки поліцейським Національної поліції міста Чернівців цей злочин було відкрито дуже швидко. До кожного свого злочину зловмисники готувалися ретельно. Спочатку вивчали потерпілих, слідкували за ними, аби дізнатися якнайбільше про спосіб їхнього життя та розклад руху, коли люди йдуть з дому, коли повертаються. Вивчали і саму місцевість, у якій планували скоїти розбій, як краще підійти до будинку та потім втекти звідти. Пересувалися на двох автомобілях. Злочинці мали наводку про Буковинку, яка може мати гроші. Їм розповіли чоловік і жінка з Чернівців та показали її будинок. 28 вересня на Буковинку було скоєно розбійний напад, в ході якого розбійники нанесли їй тяжкі, тілесні ушкодження та забрали її майно на суму 50 тисяч гривень. В подальшому, в ході проведення оперативно-розшукових заходів, нами було затримано злочинну групу у складі трьох мешканців Одеси та одного міста Києва. Також було доведено причетність нашого громадянина міста Чернівців, який показував розташування будинку та де знаходиться потерпіла. Як з'ясували у поліції, до злочинної групи входили троє жителів Одещини та один житель Київської області. Тому спецоперацію проводили буковинські правоохоронці у цих обох регіонах. На Одещині банда встигла пограбувати магазин та ломбард, готувалася до чергового розбою. Поліцейські наразі перевіряють причетність цієї групи до скоєння аналогічних злочинів у інших областях. Зловмисникам уже оголошено про підозру у скоєнні злочину. Вони перебувають у слідчому ізоляторі. Раніше вже всі притягувалися до кримінальної відповідальності за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Тепер на них чекає чергове позбавлення волі до 12 років. Олександр Хмель, Чернівці ТВ.